чи наявні документи, чи достатньо інформації в салоні, а також чи є візуальні пошкодження та технічні несправності. Це основні критерії, на які звертають увагу перевіряючі. Перевірка одного автобусу, як мінімум, триває 10 хвилин. Активіст Максим, слідуючи за списком, за цей час виявив лише незначні порушення. Должен бути обов'язково написан вход-вихід, якого тут, кстати, нету на двері. І аварійні виходи повинні бути помічені, як ось тут. Водій Володимир із зауваженням згодний, хоча дуже дивується таким перевіркам, адже на його пам'яті це вперше. Каже, правил усіх дотримується, тому не хвилюється. Зараз нету наклеєчки «вихід» на задній двері, більше нічого. ГАІ, все нормально, все в порядку, в принципі. Наклеїте? Обов'язково. А була, ви знаєте, її, можливо, содрали. Пасажири ж цих маршрутів нарікають на холод взимку та на моральну застарілість автобусів. І часто до зимою холодно, особливо ззаду. І мені для командировки нужен білет, вот этот, который выдают, он не подходит. А часто ли вообще выдают билеты? Нет, билеты дают, но они такие для отчетности, вот у нас государственное предприятие, они не проходят. Нужен только, чтобы был фискальный чек. В большей части реально все чистенько. Это лично удобно. Перевіряючи звітують, якість перевезень на міжміських маршрутах покращилася, але ще не досконала. Порушники все ж знайшлись. Це вже не такі принципові порушення. Ситуація трохи в нас виправляється. На двох транспортних засобах були виявлені тріщини на вітровому склі. На двох транспортних засобах відсутня візуальна інформація, передбачена законодавством. Адміністративні протоколи составлені, водителям виписані штрафи, винесені предупреждення на підприємство. Об этом руководители знают и будут их устранять в кричащие сроки. За подібні порушення перевізнику загрожує штраф 680 гривень. Наступну перевірку інспектори запланували вже 17 вересня за маршрутами від 1 до 6 графіків. Євгенія Михайленко, Олександр Височин, новини 9 каналу.